А далі про події спорту. Обласний баскетбольний турнір пам'яті Андрія Федчука відбувся у Коломиї. Участь взяли 8 команд. Це представники коледжів та технікумів не лише з Коломиї, а й сусідніх районів. Такий турнір традиційно відбувається у Коломийському політехнічному коледжі, де і навчався спортсмен. За життя Андрій Федчук здобув чимало боксерських нагород в Україні, Європі та світі. Привіз до Коломиї олімпійську медаль з Австралії, розповідає брат Андрія Сергій Федчук. Окрім боксу, він захоплювався волейболом та баскетболом, тому тепер проводять не лише боксерські турніри пам'яті Андрія Федчука, а й волейбольні та баскетбольні змагання. Мій брат Андрій займався цим видом спорту одним і другим. І так би в пам'ять про це ми вирішили продовжити цю справу, щоб діти могли також розвиватися в цьому виді спорту. Розповідає Сергій Федчук і про особливості цьогорічного турніру. Цьогорічні змагання йдуть 3-3, тобто це вони грають на половину залу. Традиційно турніри відбуваються у Коломийському політехнічному коледжі, випускником якого був Андрій Федчук. Цьогоріч участь беруть 8 команд, порівну дівчат і хлопців. Ілля – капітан команди Косівського коледжу декоративно-прикладного мистецтва. На цьому баскетбольному турнірі вперше. Та незважаючи на майбутні творчі професії, хлопці продемонструють неабиякий спортивний рівень, переконаний капітан команди. Команда, хлопці завзяті, не на стерні, але надіємося на перемогу. Організатори турніру – це відділ молоді та спорту Коломийської міської ради, громадська організація «Фонд пам'яті Андрія Федчука» та Коломийський політехнічний коледж. Для учасників та переможців вони підготували грамоти, медалі та кубки.